Мої вітання глядачам телеканалу Апостров ТВІ карта бойових дій. Це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо трошки інформацію, яка з'являється у нашому інформпросторі. Звертаємо увагу на те, про що каже генштаб у ранкових своїх зверненнях, і врешті подекуди, але можна одним оком заглянути про те, що пишуть російські так звані воєнкори, тому що іноді там буває дуже і дуже цікаво. Але Якщо в загальному сказати, то дуже багато інформації, новини заяв сипляться з приводу використання Україною касетних боєприпасів, які нам надали американські партнери, і вони вже проявили дуже хорошу свою ефективність. Про це ми і поговоримо. Зокрема, почнемо з куп'янського відтинку фронту. Дуже важливий насправді. Такий відтинок, така ділянка фронту через те, що, по-перше, ворог концентрує там величезну кількість своїх військ, туди підтягнули артилерію як реактивно, так і ствольно, підтягнули туди техніку, перекинули туди особовий склад, і ось останні кілька днів поспіль вони намагалися там наступати. І вже сьогодні з'являється відео від видання Зе Телеграф, які стверджують про те, що. Ось на купінській ділянці українські військові українські артилеристи працюють за допомогою касетних боєприпасів. Можливо, саме вони стали одним з таких чинників, який повпливав на те, аби не дати росіянам просунутися на цій ділянці, десь можливо там захопити там ті чи інші території, і таким чином відбити ось ці їхні спроби так захопити, можливо, там і околиці. Цинківки, за які точилися бої, фактично, ну і точно так само вийти далі на Куп'янськ, бо відстані вони ж невеликі. Це на карті здається, що ось ніби досить далеко, але насправді, давайте, якщо виміряти, то там в районі 9 кілометрів це, в принципі, небагато, враховуючи, що величезна кількість військ сконцентрована на цій ділянці, але от все може бути насправді, і я. Можу допустити, цілком, що саме касетні боєприпаси були одним з таких досить важливих факторів, які стримували наступ ворога на цій ділянці. Поки що ситуація стабілізувалася. Десь подекуди проводиться розвідка, продовжуються обстріли. Певна річ, тому що без них, на жаль, ніяк не обходиться на фронті за увесь час повномасштабного вторгнення, але є досить таки хороші і. Ось такі приємні повідомлення, що відбиваємо атаки окупантів, наші військові працюють і виконують свої бойові завдання. Щодо напрямку Осватове Кремінна, то досить таки е цікаву інформацію постали на, в телеграм-каналі. Deep State. і там зазначають, що наступальні дії ворога тривають відразу в кількох районах: це Південь Масютівки, це Новоселівське, Джерельне, Райгородка, Кармазинівка та Серебрянське лісництво. Тобто на цій ділянці досить велика інтенсивність боїв довкола різних населених пунктів. І от в моєму розумінні, коли ви хочете прорвати оборону противника, ви формуєте один кулак і б'єте десь точково в одній ділянці. Потім, якщо вдається захопити там, позиції, ви просто далі вже в бік чи в спину заходите іншим підрозділам, і ось таким чином намагаєтеся проводити зачистку, якщо це певна річ, можливо. Тут дуже росіяна атака, тому що ось ці 5 чи 6, е, ділянок, так, на цьому відтинку фронту, ймовірно, але спрямований не те, аби розтягнути трохи наші сили. Аби десь ми артилерію свою перекинули, там, наприклад. Біля Масютівки поставили кілька установок М 777 Сімдесят так 155 калібру, які будуть бити окупантів. Щоб поставити їх там, треба перетягнути з якоїсь іншої ділянки. Тому ймовірно, саме для цього вони і роблять ось такі спроби. Я б сказав, навіть штурмів. Але от повідомлень з приводу якихось успіхів за останній період немає. Тобто всі їхні атаки вдається відбивати і в обороні. Дуже важливо це мати наявність і приладів нічного бачення і тепловізорів, які дуже допомагають нашим військовим. Ще набагато краще працює дрон з тепловізором, який здатен вночі бачити все, що відбувається довкола. І інформація зараз дуже і дуже необхідна, бо здебільшого ворог активізується саме вночі. Вони намагаються навіть подекуди. В цілковитій темряві, але проводити свої штурми, і подекуди в них є ці засоби, так? Аби мати змогу просуватися вночі. Тому долучайтеся, будь ласка, на збори, які ви бачите, на будь-які наші підрозділи, які потребують підтримки, тому що лише разом, спільними зусиллями, ми зможемо якнайшвидше здолати ворога. Щодо бахмутського напрямку. І тут теж не обійшлося без касетних боєприпасів. Принаймні, про це пишуть російські воєнкори. Я не знаю наскільки вона відповідає дійсності, але хотілося би, що відповідала. Бо пишуть вони, що дуже скаржаться російські військові біля Бахмута. кажуть, що їхні позиції перемелюють касетками, як вони це називають. І все, що е, залишається в принципі для солдатів, для окупантів, які перебувають на цій ділянці, це. Сподіватися на краще і чекати авіацію, якщо вона прилетить, не прилетить. Більше відповідати їм немає чим, бо скаржиться і на те, що десь бракує снарядів, десь бракує припасів і ресурсів для забезпечення там тих чи інших окопів, бліндажів, які вони понаривали. І якщо таке буде продовжуватися, така тенденція буде продовжуватися, що касетні боєприпаси дуже ефективно будуть. Працювати по позиціях в окупантів, то з часом я думаю, ми побачимо хороші новини. Безумовно, це потребує часу, це потребує роботи наших військових. Це розвідка, це артилеристи, які діють на цій ділянці. Але я впевнений, що якщо тенденція збережеться, то буде все дуже і дуже позитивно для нашого боку. Певна річ, і місто Бахмут там знову майорітиме український прапор. Всі цього чекаємо, але от все в руках наших військовослужбовців, які виконують свої бойові завдання, тому хотілося б, певна річ, аби якомога з найменшими втратами усі ці операції проводилися. Так, що з приводу Бахмуту нам каже ресурс Діпстейт, там зазначають лише про те, що тривають бої північніше та західніше Кліщіївки. Більше ні про що не згадують. А от генштаб з цього приводу каже, що під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки на південно-західній околиці Кліщіївки. Фактично дублюється інформація, і від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Це всі, які знаходяться фактично довкола Бахмута і в зоні. Досяжності їхньої артилерії 152-го калібру. Так, щодо Авдіївки та Марінки, загалом, власне, на Авдіївському напрямку свільним вогнем авіації та артилерії противника, наші захисники успішно відбили атаки російських військ у районі Невельського. Водночас, противник завдав авіаударів в районах Сєвєрного та міста Авдіївка і так само продовжуються обстріли. Точно схожа ситуація і на Мар'їнському вітинку фронту, там місцевість. Трохи більш зруйнована та набагато більш зруйнована, напевно, тому що от вже тривалий період, фактично більше ніж півтора року тривають бойові дії на цій ділянці, і не можуть вони ніяк просунутися, не можуть ніяк захопити ту Мар'їнку, і це просто величезний показник професійності наших підрозділів, які знаходяться у Мар'їнці, саме там і обороняють українські позиції. Це дуже і дуже важливо насправді, тому що. Від Марінки, ну від Авдіївки ближче, так але от навіть все одно від Мар'їнки, якщо подивитися до Донецька, то там в районі 20 кілометрів. Від Авдіївки, то й взагалі 12. І ось ці позиції дуже важливі в я певен, подальших планах деокупації території. І це вже фактично так. Територія Ордло, яка була окупована з 2014 року. Там не буде легко, там буде дуже складно, тому що. Постійно вони там проводили укріплення, постійно щось будували, рили, копали, і ось таким чином можемо бачити, яка інтенсивність власне є цих окопів. Насправді найбільше їх там поруч з горлівкою і впритул до Ясинуватої, яка знаходиться зовсім неподалік від Авдіївки. А ось зі сторони Мар'їнки, в принципі, то не так багато правильно ну, Принаймні, вони не позначені. Немає, тому що, ймовірно, ця ділянка виглядатиме трохи навіть дуже перспективно, я б сказав, так в очах нашого командування. Це лише моє припущення. Я не знаю, як воно буде насправді, бо доступу до такої інформації в мене фізично немає. Але от саме зі сторони Мар'їнки, там якихось особливих таких загороджень і фортифікаційних споруд у ворога немає. Якщо говорити про південь нашої держави, то тут фортифікаційні споруди у них є, хоч відбавляй. Насправді тягнуться вони на десятки кілометрів, фактично постійно. Але наші сили мають певні успіхи насправді на цій ділянці, і потроху-потроху бойова робота наших захисників продовжується. Ми бачимо, що в напрямку роботи там трохи вдалося посунути російських військовослужбовців на цій ділянці, і що найцікавіше, ми підходимо. До перших ліній оборони противника, от якраз таки таких вже серйозних фортифікаційних споруд. Тому будемо стежити за тим, як надалі буде розвиватися ситуація. Загалом, е ініціатива в руках наших військовослужбовців, і це справді дуже і дуже важливо, тому будемо стежити і надалі. Такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Ми щодня продовжуємо стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту.